З нагоди Дня фізичної культури і спорту, який відзначають в Україні 2 суботи вересня, в Ужгороді пройшли урочистості «Просто неба». Здоров'я важливе, здорові люди важливі для нації, для держави. Тому що побудувати потужну, міцну державу може тільки здорова нація. Ви, спортсмени і працівники фізкультури, показуєте приклад. Пишаюсь. Шановні спортсмени, вами за вашу наполегливу щоденну працю. Спорт для мене непрості слова, я і пишаюсь тим, що ви невпинно працюєте над тим, щоб розвивати в спортивному плані наш рідний край. Вдалих стартів, успішних фінішів, олімпійського довголіття, життєвих і спортивних перемог. Ваш внесок неоцінений. Ви піднімаєте імідж Закарпаття не лише в Україні, а й у всьому світі. Керівництво області і управління високо оцінює ваші здобутки і прийняло рішення преміювати ще близько 200 спортсменів. Грамотами, подяками та грошовими винагородами відзначили кращих представників сфери фізичної культури та спорту Закарпаття, серед яких спортсмени, ветерани, тренери, педагоги та службовці. Спорт – це моє життя. Я почала займатися спортом з 11 років. 18 років попала в збірну України по тяжкій атлетиці. Я являюсь чемпіонкою Європи, багатократною чемпіонкою України. Много раз була в призах на чемпіонаті світу по юніорам. І зараз ми розвиваємо в Мукачеві спорт як пауерліфтинг, так і тяжку атлетику. Поки сили є, я, звісно, і зараз виступаю. У нас огромні плани на счет результатів, хороші треба показати. І, звісно, ми хочемо розвивати спорт. 50 років я в спорті. Ну, і почав займатися з 12 років, в 19 виконав норматив майстра спорту. І в 23 роки я почав вже працювати як тренер на громадських засадах. Ну, маю більше 10 майстрів спорту і 2 майстрів спорту міжнародного класу вихованців. Працюю тренером обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак». Хочу привити здоровий спосіб життя. Це дуже важливо, тому що без спорту зараз, як і молодій людині, так і старші, як я, дуже важко. У рамках святкування Дня фізичної культури та спорту відкрили спортивний майданчик у парку «Малий Галагов», де й відкрився фінал Закарпатської літньої ліги з питанку.